найважливіше в житті – зробити правильний вибір. Від нього залежить і успіх, і фінансова незалежність. Нині робітничі професії дуже затребовані на ринку праці. Це надійний захист, матеріальна незалежність та гарантована можливість працевлаштуватися за фахом. Аграрний і будівельний сектор – одні з найперспективніших на ринку праці. Це галузі, які постійно розвиваються і потребують нових молодих облич і спеціалістів. Якщо ви хочете отримати хорошу спеціальність, то ми пропонуємо вам такі навчальні заклади. Меденицький професійний ліцей оголошує набір учнів за такими професіями. Електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії С та С1. Тракторист-машиніст, сільськогосподарське виробництво категорії А1, А2, Б1. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Адреса: Другобицький район, селище міського типу Меденичі, вулиця Другобицька, 32. Другобицький професійний політехнічний ліцей набирає учнів за такими професіями. Слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварник. Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Електромонтажник силових мереж та електроостаткування. Електрогазозварник, коваль ручного кування. Адреса: місто Другобич, вулиця Пушкіна, 20. Вище професійне училище номер 19 запрошує на навчання за такими професіями: штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, столяр-будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій, слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварник. Адреса: місто Другобич, вулиця Грушевського, 59. Бориславський професійний ліцей проводить набір на такі професії: електрогазозварник, контролер зварювальних робіт, електромонтажник-налагоджувальник, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Адреса: місто Борислав, вулиця Героїв Оунупа, 21. Стебницький професійний ліцей запрошує на навчання за спеціальностями: електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, лицювальник-плиточник, маляр, штукатур. Адреса: місто Стебник, вулиця Володимира Великого, 2. Робітнича професія – це твій шанс мати забезпечене фінансове майбутнє. Не прогав свій шанс. Зроби правильний вибір.